ще разочок. Раз, два, три. Є. І зараз ми знаходимося в Суджі саме в той історичний момент, коли... Героям слава! Коли російський триколор падає на землю. Це колона російської техніки. Їжджайте біля колони нас забрати. Ми ж... російської техніки рухалися в бік України, але пройдите по комнате, пожалуйста. Здравствуйте. Здравствуйте. Воду привезли. Що ще перераховують? Продукти харчування, консерви, печенье, всякі сушені фрукти. Спасибо, можете хоч ви. Нас не бросайте, так сказать. Давайте. Давайте, давайте. Я возьму. Так, вот так, вот держите. Мы уже потеряли звонок какой-то, я не знаю.孟庆海呢，乌军追求的不是打得快打得深，如果向纵深发展进攻，自己的各种保障要素有可能会出现比较大的变化。大致判断呢，目前乌军的基本意图是在保障火力范围内行动，所以目前看呢，如果能够稳住阵线，形成一种僵持态势，像一块胶一样紧紧地粘在库尔斯克，这样对下一步的作战行动可能会产生一定作用。如果集中五到六个旅，或者采取西方主战武器装备强力，在库尔斯克方向发动作战行动，无非三个意图嘛。第一呢，就是减轻政美压力；第二呢，就是向西方寻求更多的武器装备和资金；另一方就是提振士气。хороший є сьогодні просування на в Курській області. Стратегічні мети наші досягаємо. Суттєво поповнили обмінний фонд для нашої держави. Я хочу зараз подякувати усім нашим воїнам СБУ, а також воїнам Сил оборони України, ІГУР та усіх структур, які залучаються. Дякую за влучні, вчасні, результативні удари по російських аеродромах. Наші українські дрони працюють саме так, як потрібно, але є речі, які лише дронами не зробиш. На жаль, потрібна інша зброя, ракетна зброя, і ми продовжуємо працювати з нашими партнерами щодо далекобійних рішень для України. Бо це далекоглядні рішення заради нашої перемоги. Потрібно це зробити. Чим більш сміливі рішення партнерів, тим менше може зробити Путін.